Час новин на 9-му каналі, у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І зараз коротко про головне. Чому провалився ґрунт на вулиці Курчатова? Китайський коронавірус крокує світом. Чи готова Дніпропетровщина до можливої епідемії? Швачка із Донеччини стала підприємницею у Дніпрі. Історія переселенки Надії Дементьєвої. Нові результати нашої рубрики «Хто в місті хазяїн?». Пенсійний фонд у Дніпрі спростував інформацію народного депутата 25-го округу від «Слуги народу» Максима Бужанського. У своєму телеграм-каналі обранець розмістив світлину великої черги у центральному відділенні. І прокоментував, що це пов'язано із новою вимогою – пред'явити банківський номер IBAN для отримання пенсії. Дев'ятий канал звернувся за роз'ясненнями в установу. І 28 січня у фонді нам повідомили. Інформація з банку надходить автоматично. Люди отримують пенсію у звичайному порядку, без додаткових довідок. Великі черги у відділенні – норма для початку року. Клієнти звертаються за різними документами. До того ж, відділ обслуговує 10-ту частину мешканців області, а це 92 тисячі пенсіонерів. Я нагадаю, влітку минулого року в Україні запровадили міжнародний номер банківського рахунку IBAN. Він дозволяє прискорити і здешевити банківські платежі. Для того, щоб отримати пенсію, кожен пенсіонер оформлює свій розрахунковий особистий рахунок. Він вибирає це або пошта, або банк. Стосовно банків, розрахункові рахунки тепер мають більше нумерація, більше їх 29 знаків, більше вона точніше. Все це банківські, в принципі, законодавчі акти. Проходить, і ще раз наголошую, все в автоматичному режимі. Додаткового звернення пенсіонер ніякого не потрібно. 27 січня у Дніпрі на ярмарковому узвозі провалився ґрунт. Дев'ятий канал побував на місці аварії та повідомив про надзвичайну подію у попередньому випуску новин. Дорога просіла біля торговельного центру «Курчатівський». Аварійні роботи вели бригади Дніпроводоканалу та Дніпрогазу. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, станом на 28 січня всі роботи із укріплення комунікації завершені, але провалля досі не закрите, рух транспорту частково обмежений. Як пояснює чиновник, провали ґрунту – давня проблема у Дніпрі. Виникають вони через недоліки старої самопливної каналізації. Багато ділянок мають великі порожнечі, які заповнюються водою або через ґрунтові води, або через пориви старих труб. Ще одна можлива причина – незаконні врізи приватних користувачів до системи ливневої каналізації. К сожалению, состояние коммуникации некоторым, которым там более 100 лет, а у нас действительно есть такие, одна из коммуникаций, это на площади Старомостовой, бывшая Стропского, там еще уложена там керамическая самотечная канализация царских времен, которая даже конопатила, забивалась пенькой и специальными стволами, не хотите смейтесь, хотите нет, конопли. Это раньше использовался такой материал, который трубы чеканились вот таким вот способом. То есть, и, к сожалению, все эти протечки, которые появляются, мы их быстро очень на это реагируем и восстанавливаем все необходимые коммуникации. И я думаю, там до конца этой недели вопрос по этому участку будет полностью закрыт. Готові до епідемії чи не готові? Ось у чому питання. Китайський коронавірус крокує планетою. Кількість одужань менша за кількість смертей. А медперсонал ризикує здоров'ям навіть у захисних костюмах. Така інформація шириться засобами масової інформації і спричиняє паніку навіть там, де для неї нема підстав. Як своїх мешканців може убезпечити Дніпропетровщина? Про превентивні заходи і готовність до надзвичайної ситуації – просто зараз. Більше 4 тисяч хворих і понад 100 смертельних випадків. Китайський коронавірус виявили вже більше, ніж у 10 країнах світу. Підтверджений цей вірус в Штатах. В країнах декількох Європи, в Німеччині сьогодні вранці.
В Україні фактів зараження поки що не було, але всі служби діють на випередження. Перевіряють кожного, хто в'їжджає в країну з-за кордону. Ми, як велика, найбільша область України, маємо бути готовими. У нас є безпосередньо міжнародні ворота, в які може в'їхати іноземці з підозрою на цей вірус. Це наш міжнародний аеропорт Дніпро. Щодня цей аеропорт приймає 4 іноземні рейси. Це 1500 пасажирів. Усіх їх перевірятимуть на потенційні симптоми китайського коронавірусу. Для вимірювання температури тіла в аеропорт надіслали інфрачервоні термометри і тепловізори. На цей час в аеропорту є стаціонарний пункт, на якому є людина, яка вчора отримала необхідні знання для того, щоб дистанційно можна було поміряти температуру. Особливу увагу приділятимуть пасажирам із кашлем і нежитем. Висота польоту, в принципі, вона, як ми оцінюємо цю ситуацію, вона може способствувати появленню кашля і проявленню заболівання на ранній стадії. Ця людина тільки виявляє підозрюваного на захворювання. Далі виключаються фахівці МОЗ. Крім того, бортпровідники ще в літаку зобов'язані звертати увагу на можливі симптоми коронавірусу. В случае, если выявлен коронавирус, это эвакуация пострадавшего прямо с борта самолета, дабы не распространять эпидемию на помещение аэропорта или ближайшие. Вместе с экипажами тех, кто непосредственно контактировал, сидел справа, слева, сзади, впереди. Потенційних хворих доправлятимуть у дві лікарні Дніпра. Там готують ізольовані пункти прийому. Сьогодні до кінця вечора ми точно будемо знати, де саме це буде у Дніпрі, тому що тут і вокзал, звідки іноземці приїздять, і аеропорт Дніпро, десь близько до цих двох транспортних воріт. За словами керівника аеропорту, хворих будуть евакуювати у 21-ту лікарню на вулиці Канатній. Схожі заходи безпеки вживатиме і «Укрзалізниця». Хіба що температуру міряти будуть не всім пасажирам, а лише тим, в кого провідниці запідозрять хворобу. Тим часом виникає інша проблема – нестача респіраторів у лікарнях. В Китаї не вистачає цих захисних масок, тому вони навіть звернулися вчора, я знаю, до нас із проханням надати якийсь матеріальний резерв з України в Китай. Зараз у матеріальному резерві Дніпропетровщини 40 тисяч респіраторів. У разі епідемії їх розвезуть по лікарнях. Цього запасу не вистачить, тому додаткові маски область шукає в аптеках та інших установах. 28 січня голови облдержадміністрації та обласної ради ухвалили новий склад епідеміологічної комісії. Вона збиратиметься кожні дві доби. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Пластикові діти. У Дніпрі встановили кілька фігур задля безпеки пішоходів. Кольорові ляльки, завишки з дитину, з'явилися на вулиці Шолохова за ініціативи одного із міських депутатів. Штучних дітей розташували у бабіч пішоходного переходу навпроти 134-ї школи. Це на житловому масиві «Ломівський». Завдання фігур – привертати увагу водіїв і нагадувати, що тут ходить багато дітей. Ініціатива похвальна, але сенсу немає. Така спроба підвищити безпеку пішоходів не просто сумнівна і взагалі небезпечна. Такої думки учасники Дніпровської спільноти архітекторів «Урбан Дніпро». Водій може відволіктися на яскравий об'єкт, не помітити дитину, яка стоятиме за фігурою, або навіть переплутати школяра із нею. А ефекту неочікуваності вистачить лише на один раз. Натомість є більш доцільні варіанти захисту життя і здоров'я людей на пішохідному переході. Це всім відомі острівці безпеки, фізичне звуження проїзної частини, яке фізично унеможливлює перевищення швидкості на пішохідному переході. І це, власне, захищає людей на ньому. І ми розробили пропозицію такої альтернативи, яка могла би бути набагато більш ефективнішою. Тяхокбіллі та паелья у меню шкільних їдалень. Нову систему харчування Євгена Клопотенка впроваджують у школах Дніпра. Переможець, майстер-шеф та автор проєкту нового шкільного харчування завітав до нашого міста на запрошення компанії «Контракт Продрезерв 5». Зустрівся із директорами шкіл і особисто перевірив меню шкільних їдалень. Про результати дегустації та рекомендації від кухаря – в сюжеті Анастасії Парнет. Я хочу з'їсти ось це. Це що? Це, мабуть, чахобілі. Мені кажуть, я знаю, що це таке.
За моїм рецептом. Так. Це приємно. Приходить їх куштувати свої рецепти, це для мене. У 148-й школі Дніпра вже кілька років готують страви за рецептами Євгена Клопотенка. За цей час їдальня стала помітно популярнішою, говорить кухарка. Дітки довольні, дітки кушають. Да, все дуже вкусно. Є такі дітки, вони покупають постійно одне і те ж, кожен божий день. Ми готували соус кетчуп, чехахбілі, картошка, тушковане м'ясо в томаті, чехахбілі в томаті, от, що там у нас ще? Паелья. Коли я приходив у шкільну їдальню, і коли я зараз приходжу у багато шкільних їдалень, я виходжу і ще два тижні, чи там я чую, що я там був, тому що там дуже часто, дуже погано воняє, там люди, які працюють, невмотивовані, діти, які туди приходять, їх примушують їсти. Проте за новими рецептами у цій школі харчуються тільки старшокласники. Для учнів молодших класів меню не змінилося. П'ятикласниця Валерія ділиться, мріє обідати як доросла. Тут можна вибрати те, що ти хочеш з'їсти, а там нам видають і ти все їж. Інакше не можна. Смачніше, звісно, тут. Сьогодні за новою системою в Україні годують учнів більше 3000 шкіл. Більше того, у нових шкільних рецептур з'являються віддані шанувальники. Отримав в Фейсбуці повідомлення, мені написала жінка, каже: «Женя, а дай, будь ласка, рецепт мені от тих рибних котлет, які за твоїм рецептом готують, тому що моя дитина ніколи не їла рибу». Вона приходить додому і каже: «Приготуй мені рибні котлети, такі, як в їдальні». Євген упевнений, їжа у їдальнях може і повинна бути смачною. Та закликає кухарів не боятися експериментів і додавати більше корисних спецій. Дрібка паприки змінила цей смак повністю. Дрібка сухого кропу це змінило абсолютно повністю смак, і вона б стала в два рази смачнішою. Але я маю секретик, я роблю чехобілі, я поєдную з картоплею, і таким чином в мене з'являється вже картопля з соусом. Потім я беру трішки кунжута і морквинки, і воно стає картопля смачнішою. Ось так. Анастасія Парнет, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Валерій Тімонін, водій, який намагався затримати вбивцю патрульних поліцейських у 2016-му, продовжує боротися із онкологією. Чоловікові потрібна кров. Здати її будь-якої групи можна у міській лікарні номер 4 на жилмасиві «Західний». Прийом проводять щопонеділка та щосереди з 8:30 до 11:00. Важливо вказати, що кров для Валерія Миколаєвича Тімоніна. Щоб допомогти у лікуванні, можна поділитися грошима. Реквізити для матеріальної допомоги ви бачите на своїх екранах. Номер картки Приватбанку, одержувачка, дружина Віра Іванівна Тімоніна. 8 районів, 415 кілометрів, майже мільйон мешканців. Дніпро – місто велике і неоднорідне, своєрідна модель України. Є райони спальні та робітничі, студентські та бізнесові, квартали культурні та промислові. Хто є справжнім хазяїном у місті? Дев'ятий канал продовжує цікавитись настроями та думками людей Дніпра, і, здається, вони такі ж неоднорідні, як і наше місто. Стас Коновалов продовжує розпитувати мешканців різних районів, і сьогодні що скажуть жителі вулиці Тітова? Хто ж у місті хазяїн? Хто є справжнім хазяїном у місті? Спитаємо в його мешканців у різних районах Дніпра. Зараз ми знаходимося на вулиці Тітова біля Південмашу. Що скаже район ракетобудівників? Дізнаємось просто зараз. Хто є у місті хазяїн? Ну, не я, то точно. Я. Ну, повинен мер бути хазяїном у місті, якому ми вибирали, правильно? Я не знаю. Народ український. Ми хазяїни, ми розпоряджаємося всім, правильно ж? Да, я вважаю, що ми. Люди хазяїни. Хто у нас хазяїн? У кого деньги, у кого власть? Ті хазяїва. І везде, по всій території. Я. Та я не дуже, я ж пенсіонерка, але я думаю, Філатов. Наверное, мер. Да? Горожане. Хазяїн народ. И все, больше никого нет. Должен быть. Вы сами знаете, молодые люди. Ха-ха. Хозяин? Да я думаю, что, наверное, у нас бесхозяйственность, скорее всего.
Мер вот это пытается там более-менее что-то делать. Ну, наверное, ж мер всем керує. Народ! А, наверное, наш мер? Думаю, хозяин мер. И город – это его лицо. Чисті вулиці і все остальне. Не можу вам сказати. Хазяїв багато. Хоч відбавляй. Результати опитування 9 каналу показали, що переважна більшість відповідачів на вулиці Тітова вважає, що хазяїном у місті є міська влада. Життя після втрати рідного дому. Історії вимушених переселенців із Донеччини та Луганщини багато чому вчать. Сьогодні маємо саме таку повчальну історію. Вона про жінку, що працювала швачкою на фабриці у рідному Єнакієвому. І ніколи не думала про власний бізнес, доки не почалася війна. Надія Дементьєва разом із чоловіком та трьома дітьми переїхала у Дніпро. Тут заробляти на життя почала скромними замовленнями від інших переселенців. Наразі у Наді є маленька майстерня, все необхідне обладнання і амбітні плани. Історія соціальної підприємиці із Донеччини від Георгія Маркова. Здравствуйте. Що вас інтересує? Курточку мені підшити, будь ласка. Підшити? Ой, не підшити, зашити карманчик. А, хорошо? Звісно. У швачки Надії Дементьєвої чимало роботи. Замовлення приймає у модульному містечку від своїх сусідок-переселенок. Це, звісно, спеціаліст від Бога. Чому ми всі к ній біжимо сюди? У неї, вона що не зробить? Вона мені одну курточку, там карман заділила. Він навіть краще став виглядати, ніж новий, коли вона нова була. Навіть дитинку на утренник костюмчик пошила сама, дуже красивий. Хороше плаття мені ушиває постійно. Штани. Надія має відповідну освіту. В рідному Єнакієвому працювала на фабриці. Коли підприємство закрили, чоловік подарував швейну машинку, і Надя почала працювати вдома. У родині троє дітей – два сини і старша донька. Їй 12. Влітку 14-го війна змусила Дементьєвих покинути власний будинок. Вовремя виїхали, і дуже навіть вовремя, тому що через три дні у нас в огороді взорвали високовольтну будку, там де всі ці... Місяць не було світу в полгорода, ну і потім сусідський дім рознесло. Друзі в Дніпрі допомогли знайти житло, де родина мешкала 9 місяців. У модульне містечко переїхали одразу після його заснування. Поки чоловік шукав роботу, Надя знову повернулася до швейної справи. Поначалу було дуже багато гуманітарки сюди поставлялося, одежди, і ця одежда була не наших розмірів. Тому люди брали, я ушивала, підшивала, щось міняла, замки вставляла. І так, мені це подобалось, сидіти вдома і працювати. Клієнтів більшало, потужності однієї машинки на всі замовлення вже не вистачало. За грантової підтримки Надя придбала нове обладнання. Тоді ж домовилась про оренду приміщення у містечку і влаштувала собі майстерню. Каже, сарафанне радіо працює. За послугами почали звертатися і дніпряни, які мешкають поруч. Ось це найсерйозніший, складний заказ. Перший складний. Тут я міняю повністю утеплитель. Он виносився, і я от міняю зараз от тільки рукав замінила. Влітку минулого року Надія подала заявку на міжнародний соціальний проєкт «Я знаю, ти можеш». Пройшла тренінг, захистила бізнес-план, отримала гроші на праску і парогенератор. Зрештою, зареєструвалася як підприємиця. Я не думала ніколи, і мені говорили в сім'ї, що із нашої сім'ї ніхто ніколи не буде бізнесменом. Ну, мені предложили попробувати, я попробувала і мені понравилось. У мене получається. Чому б цим не використовуватися, коли тобі само все йде? Надя радить всім, хто хоче спробувати себе у бізнесі, не зволікати і подаватися на грантові проєкти. По опиту знаю, що не потрібно боятися. 2-3 проєкти, проби, ошибки, і у вас вирисується картина ваших цілей, желаний, можливостей. Тепер Надія планує винайняти собі помічниць і переїхати у нову велику майстерню. Я влюбилась в цей город. Я мала можливість вчитися в Донецьку, в Києві. Ну, Дніпро став моїм городом. Він мене впечатлив. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
І це всі матеріали нашого випуску. На продовження інформаційного блоку буде про спорт, погоду і культуру. Я з вами не прощаюся. Побачимось за мить в актуальному інтерв'ю. Наступний оновлений випуск новин вже у середу ввечері, рівно о 18:00. До побачення.